усім привіт! Ви на каналі із сад декоративних рослин Bob's Garden. Сьогодні з вами Юля, і я вам буду розповідати про один із наших нових проєктів. Зараз все покажу. Ось ми маємо ось такі старенькі ящики. Бузьку маємо нашу. Ось ящички плетені з лози. Так вони виглядають. Не дуже нові, але непогано збереглися. Два однакових, і той, що посередині, трошки інакший. Ось. Я їх поставила на такий столик невеличкий у нас був. Він непривабливого вигляду, тому якраз ящики його гарно прикривають. Так ось, виникла така ідея в цих ящиках зробити такі міні-рокарії з сукулентами. Будемо пробувати зараз один оформити і побачимо, що з того вийде, чи буде воно симпатично. Плануємо їх або тут залишити, тут у нас є такий дах, щоб дощ не заливав і воно поменше гнило. Або, якщо тут будуть заважати, як другий варіант, ми думаємо їх поставити ось там, отут під парканом, отак, цей столик. Це наша ємність для ставка. Вона звідси, сподіваюся, в найближчий час вже прибереться. І хочу покрасити ось цю частину паркана, яка такого коричневого кольору, покрасити в такий сріблястий або білий, побачимо. І, можливо, тоді столик сюди стане. Тут сонечка трошки більше, бо в цій стороні воно буває лише з самого ранку потрапляє. А тут ось навіть зараз трошки ще є. Будемо дивитись. Для початку потрібно спробувати втілити в життя хоча б один із цих ящичків. Так, підготувала ось такий набір поки що. Оскільки ми будемо сюди саджати якісь сукуленти, а вони не потребують багато землі, навіть в каміні гарно виростають, а ящики достатньо глибокі ці, ми хочемо вниз покласти пінопласт. Він легкий, і тоді ящик можна буде переносити зручно. Також він пропускає воду, ну, ми будемо його ламати на шматки, і заповнить достатньо місця, щоб не використовувати багато землі. А далі ось таку агротканину на пінопласт будемо класти, і вже на неї насипати землю з пісочком, з камінчиками, щоб саджати рослинки. Зараз цим займусь. І так, ось так от пінопластом я заложила його, цей ящичок. Зробила ось тут ось такі дірочки. Вони по всій довжині на цій стороні. І також на внизу точно так же ось тут от дірочки. Для чого їх зробила? Щоб волога лишня виходила. Буде стояти цей ящичок на столику невеличкому. Зараз покажу. Ось. Тобто позаду і спереду ящички будуть вільні. І тому такі отвори, вони забезпечать вихід лишньої води, так як агротканина її пропускає. Під дощем, звичайно, в нас не будуть стояти рослини, але, можливо, ми переліємо. Ну, це не буде лишнім. Ось. Далі ось така агротканина. Шмат вирізала. Поки трошки завеликий. Але для того, щоб насипати землі зручно, нічого там не просипалося. Зараз його застелю. Підготувала землю. Це наш чорнозем з пісочком перемішаний. Зараз все вкладу і потім розповім вам,
що я планую тут робити в цьому ящичку, який декор. Ось так у мене вийшло зараз. Поклала камінчики, щоб трошки пояснити, що я хочу зробити. Це буде у нас такий магічний міні-ліс з горами. Ось це будуть такі скали. Тут я планую пустити такий ручійочок, струмок із також камінців мілких. І навкруги на берегах насадити різних типів сукулентів. Десь будуть деревця, десь будуть кущики, а десь навіть, можливо, вийде, якщо так, як я планую, то ось тут цей потічок буде впадати в озерце таке, і навіть водяні лілії, можливо, у мене вийдуть. Ну, я покажу результат, можливо, трошки роботи додам. Побачите, буде гарно. Ну ось, наразі у нас ось така річечка вийшла. Зараз будемо основне саджати рослинки наші. Так, ось що у нас виходить. Посадила дві ехіверії, вони у нас витягнулися вдома за зиму. Тепер виглядають як якісь екзотичні дерева. Тут посадила райграс бульбоносний. Такий очерет. Є трошечки моху. Побачимо, чи він тут проживе. Це може буде трошки розростатись потім. І зараз оці пусті місця буду засаджувати різними молодилами. Покажу вже кінцевий результат вам. Ну ось, друзі, робота і закінчена. Поставила вже ящичок на місце для того, щоб пролити водичкою і не нести з мокрою землею його. Ось так він виглядає тепер. Тут досадила сизе молодило. Воно трошки зараз не по кольору було в тіні, але скоро набере колір, воно таке сірувате. Ось. Тут у нас круглясте зелене молодило. Дітки у нього такі червоні, а взагалі, коли виростає, стає зеленим. Потім, як водяні німфеї, в нас виступає таке бордове молодило симпатичне. І ось тут у нас молодило павутинне. Воно тільки почало прокидатися, от видно, у нього всередині такі павутинки. Воно коли заросте ось тут, цей участочок буде дуже симпатично виглядати. Ось така ось, друзі, творчість. Дуже симпатично, як на мене. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про такі ось міні-рокарії. І будемо робити далі. Дякую, що ви були з нами. Чекаємо на ваші вподобайки і до нових зустрічей!